материнське серце, я відчувала, що все буде гаразд. Просто спасибо, мало не спонгір. Спасибо. Я не знаю, як вона там почула серед цих людей, це не чула, я не знаю, як вона почула. Казала всім своїм друзям, своїм колегам, я бачила, що люди мають працювати, але я не знала. Дякую. Ми так з чоловіком своїм, ми так кричали, ми нас почули, ну це я не знаю. Це таке чудо, як ви через цю норку нас діставали. Я не знаю, як можна було серед тих плит таке зробити, як можна було дістати. Я пам'ятаю, що ви почали кричали, що ми вас чуємо, не кричіть, а ми так боялися. Я ж кажу, Юра, вони зараз підуть, вони нічим не повернуться, ми так будемо лежати. Я не знаю, як ви зрозуміли, де ми лежимо серед того бруду, який там був. Як ми зробили цю норку, як тащили нас, ще накрили своєю курткою мене, тому що взагалі вчора спала, теж зупинилися. Я не знаю, я буду вам дякую, тому що я вважаю, що так, якщо є титани на цьому світі, то ви ці титани. Дякую вам. Хлопці, зізнавайтеся, хто витягнув? Боже! Боже! Тебе персональне доручення, Олексій Миколаївич, із за погодженням з Анією, ну будеш краще на варті. Буду. Молитися до кінця життя. Так, до кінця життя. Хто зняв з себе куртку, аби зігріти Аню? Ваня. Ваня. Боже, я пам'ятаю, я не знаю, як це зробили. Я ще пам'ятаю, як ви мені руку пристегнули, а я трималася, ну все, відпускай. А я оце все вчепилися, я не можу відпустити. Щоб був тактильний контакт, щоб ви заспокоїлися, потім вже ми почали. Ну, щоб ви розуміли, що ми до вас, що ми вас бачимо, ми до вас дісталися і до вас будемо діставатися і в подальшому і вас рятувати. Я не знаю, це з болгаркою, ця якась космаска заважає дістати нас. Ми вже, Боже. Я не знаю, звідки ти сили взялися, і чоловіка в мене вже так хотілося жити, вийти. І вже потім, як тільки зрозуміли, що вижили, вже така біль з'явилася і всього. І я навіть просто не пам'ятаю обличчя, зрозуміло. Я пам'ятаю цю руку і пам'ятаю якийсь голос, обличчя вашого не пам'ятаю.